стає, бо на сьогодні це мене є. Смарт пропишу та заряджу планшет. Немає різниці, хто є я, ПНДПУ чи МГК. Це ранок Альфа-Фа. Це ранок Альфа-Фа. Каву поставлю і душ піду, так кричу ві всі поспіваю. Потім ще і слух візьму. Немає різниці, хто є я, госпіталка чи може фар. Це ранок Альфа-Фа. На допомогу я прийду, все треба поміняти.